сьогодні в рамках 28-го театрального фестивалю «Січеславна» «Кошеня на ім'я Гав» представили публіці втретє. За словами головного режисера Запорізького обласного театру «Ляльок» Олега Лубенця, це традиційна ширмова вистава. Котенок по ім'я Гав ми виставили на фестиваль, тому що це прем'єрна вистава і дебютна вистава режисерська. Тому ми хотіли подивитись, як журі оцінить цю виставу. Все-таки, коли колеги дивляться і глядач – це одне, а коли компетентне журі – можливо, будуть якісь зауваження, можливо, навпаки, будуть компліменти. Є там такий песик, котрий забув своє ім'я. І цей маленький котик допомагає йому згадати засобами різними. Їх пригоди спонукають Цуцика згадати його ім'я. Вистава «Кошеня на ім'я Гав» – режисерський дебют актриси театру «Ляльок» Яни Козак. Так сталося, що захворіла головна героїня цієї вистави, і мені довелося в терміновому випадку вводитися на роль кошеня. Це моя постановка «Кошеня на ім'я Гав» за п'єсою Григорія Остера, нашого українського одеського письменника. Це музична іронічна казка. Використовується джазове оформлення музичне. Це хіти звучать у виставі прошлого століття, і сучасні джазові хіти звучать. Мені художник запропонувала, вона сказала, ну, Остер народився в Одесі, давай робити одеський дворик. А Одеса – це джаз. Як всі діти, понімаєте? Як всі діти, мій персонаж – це одна дитина. Наївний, хоче весь час грати, бігати, вигадувати. Вони швидкі, шустрі, як діти, які не всидять на одному місці. Все хочуть дізнатися, побачити. От такий мій герой. Оцінює виставу троє членів журі. Критерії залишаються незмінними. Це актуальність вистав, тобто їх співвіднесеність із тим, чим живе наше суспільство і просто ми, українці, як глядачі. Це, звичайно, та художня мова, яку вибирає театр для того, щоб донести свої думки. Звертаючись до найменшого глядача, театр має бути ще зрозумілішим. І, звичайно, він несе дуже велику виховну функцію, освітню і естетичну. І тому ми звертаємо увагу, наскільки це якісно зроблено і цікаво. Глядачка Анастасія Кравченко прийшла до лялькового театру разом зі своєю донькою Амелією. Це мультик, який знайомий мені з дитинства. Це мультфільм, який відомий мені з дитинства, тому було дуже цікаво подивитися виставу і показати доньці. Можливо, вона не завжди подивиться мультфільм, а вистава була дуже цікавою. Чудова музика, чудове оформлення, декорації. Я не очікувала. Я сама вперше була у ляльковому театрі, тому для мене було неочікувано цікаво. Триватиме цьогорічний фестиваль «Січеславна» до 28 вересня. Загалом у конкурсній програмі 23 вистави від театральних колективів Кривого Рогу, Дніпра, Павлограда, Кам'янського та Запоріжжя. Анастасія Шевченко, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.